Мої вітання, це новини «Час пік» у студії Катерина Можаєва і час повідомити про головне. Закарпатська і Львівська обласні військові адміністрації створили чат-бот для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Бот допоможе знайти контакти закарпатців, які готові прихистити їх у себе вдома. В адміністрації просять всіх небайдужих краян надати житло тим, хто цього потребує. Для того, аби долучитися до чат-бота, необхідно заповнити форму, надати коротку інформацію про себе, локацію, кількість людей, котрим зможете допомогти. Посилання на Фейсбук та в Телеграм. Уся зібрана інформація буде видалена після завершення дії воєнного стану. Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко разом із заступниками і представниками апарату провів онлайн-зустріч з головою Сенату парламенту Чеської Республіки Мілошем Вистрчілом на тему створення українсько-чеського кризового центру з надання Україні гуманітарної допомоги. За словами Володимира Чубірка, головна мета – об'єднати всі чеські міста і підприємців, які бажають допомогти Україні в українсько-чеський гуманітарний кризовий центр з тим, щоб через нашого давнього партнера «Край Височина» доправляти цю допомогу на Закарпаття. В області мають бути облаштовані відповідні склади, де розміщуватиметься гуманітарний вантаж. Закарпатська обласна рада має стати центром отримання заявок і розподілу зібраної міжнародної гуманітарної допомоги для відповідних організацій та осіб, які її потребуватимуть. Мілош Вистрчіл попросив озвучувати всі ті потреби у найнеобхідніших речах, які є наразі і виникатимуть згодом на Закарпатті. Сьогодні мова йде про продукти і речі першої необхідності. Володимир Чубірко розповів, що окрім представників Чехії, вже провів аналогічні переговори з угорськими партнерами та отримав позитивну відповідь щодо готовності гуманітарно допомагати Україні. Триває комплектування сил територіальної оборони Закарпаття. Центри комплектування в області з самого ранку заповнені чоловіками, які прибули після оповіщення для проходження служби в територіальній обороні області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. В області посилюють безпековий сектор регіону. Віктор Микита дякує за патріотизм і готовність захистити країну. Охочі стати донорами крові можуть здійснити попередній запис. В Ужгороді спостерігають черги в центр переливання крові. Мукачівське відділення також не пасе задніх. Охочих врятувати життя іншим дедалі більше. Медики готові приймати донорів крові також у кожній районній лікарні. Відібравши порцію крові, лікарі перевіряють, чи придатна вона для переливання. Якщо результати позитивні, проводять певні маніпуляції, аби відділити плазму від еритроцитів і заморожують зразки. Невчасно проведені дії з кров'ю можуть вплинути на її якість. Ніхто не може собі дозволити зараз втратити ані краплини дорогоцінної рідини. Номер, за яким можна записатися в чергу і прийти у визначений час – 63-01-78. У Мукачеві розпочав роботу штаб допомоги переселенцям. Координаційний штаб «Кельт» розташований на вулиці Зеленій, номер 2, біля Говерли. Усіх небайдужих закарпатців просять допомогти тим, хто зараз цього потребує. Найперше, на чому наголошують волонтери – це допомогти людям, які тікають з території, де триває війна, отримати дах над головою. Йдеться не тільки про Мукачево, але й про райони загалом всю Закарпатську область. Телефони 066-314-9302. 066-347-43-45. В Центрі громадськості і національних культур міста Мукачева за адресою площа Кирила і Мефодія, 30, працює пункт прийому та видачі гуманітарної допомоги. Просять приносити теплі речі і взуття, дитяче харчування, ковдри, постільну білизну. Графік роботи з 9 до 18 години. Банківська система України працює. Банкомати за можливістю поповнюють готівкою. Банки продовжують забезпечувати роботу відділень в безперебійному режимі в умовах відсутності загрози життю та здоров'ю населення. Банки також за можливості поступово підкріплюють банкомати готівкою. Нацбанк зі свого боку підкріплює готівкою каси банків і ліквідність банківської системи. Тимчасові ліміти на зняття готівки у розмірі 100 тисяч гривень на день дозволяють повністю закрити першочергові потреби. Безготівкові розрахунки надалі здійснюються без обмежень. Просимо зберігати спокій, довіряти лише перевіреним джерелам інформації і вірити у Збройні Сили України. Хай щастить!